Департамент освіти і науки Львівської ОВА спільно з Центром інноваційних освітніх технологій Національного університету Львівська політехніка започаткували унікальний волонтерський проект «Українська дистанційна школа». Навчатися в школі можуть учні з 5 по 11 клас, які не мають можливості продовжити навчання за основним місцем реєстрації. Наприклад, виїхали за кордон у зв'язку з воєнним станом або перебувають в областях України, які постраждали від бойових дій. Розпочали роботу ще у березні. Як зараз ця робота триває, які складності принесли удари по енергетичній системі країни, ми будемо говорити з Маргаритою Носковою, ініціаторкою та керівницею Української дистанційної школи. Вітаємо вас, слава Україні! Слава Україні, героям слава, смерть ворогам! І загалом дуже рада бачити вас і знову опинитися в цій студії. Дякуємо. З пані Даною ви чули закінчення нашої розмови. Ми, власне, говорили про дітей і про наше майбутнє. Чим ви активно і займаєтесь? Освітою майбутніх громадян України, аби вони розуміли все, що відбувається зараз, адже вони ще діти, і не забували цього, це основне. Розкажіть детальніше про цей проект «Українська дистанційна школа», скільки вже учасників у ньому є і як вдається зараз вам працювати? Так, дійсно, наш проєкт розпочався ще в березні, і дійсно у нас було 5 і 11 класи, але зараз ми розширилися, в нас вже учні від 1 по 11 клас, і багато випускників. Ми навчаємо за звичайною державною програмою, але у нас незвичайні діти і незвичайні вчителі. Діти незвичайні в першу чергу через те, що зараз у нас приблизно 600 учнів, і з них 160 практично – це діти, які перебувають зараз на окупованих територіях. Як на мене, це справжні герої, діти, які в надзвичайно складних умовах заявляють свою проукраїнську позицію. І це діти, починаючи від, і в молодша школа, але більшість – це діти 7 і 11 клас. Ось. І крім цього, у нас решта, практично всі це дітки, які перебувають за кордоном. У нас дуже широка географія, починаючи від Данії, Швеції і закінчуючи Єгиптом, від Америки, Сполучених Штатів, і до Канади, знову ж таки, і до Йорданії, діти є і там. Це є свої складнощі, тонкощі, але тим не менш у нас волонтерська школа, яка тим не менш ліцензована. У нас волонтери-вчителі, їх понад 80. Знову ж таки, це не тільки Львівщина, це і вчителі з Кіровоградської області, Волині, вчителі, які живуть зараз в Харкові і перебувають от під постійними обстрілами з Києва. Але левова частка – це вчителі, які брали участь у регіональному проєкті Moodle, це просто. І, власне, це дозволило нам швидко, якісно забезпечувати навчанням наших учнів. Про Moodle ще поговоримо трошечки далі у нашій розмові, бо це цікава платформа. Ви казали про учнів на окупованих територіях. Всі ми пам'ятаємо, як відбувалася оця окупація, так, коли вони захоплювали, по-перше, територію, а по-друге, як починався навчальний процес 1 вересня, коли включалися репресії і щодо вчителів, і щодо учнів. Одних намагалися примусити не вчити українською програмою, других намагалися примусити вчитися за російською програмою. Тому освіта, як бачимо, це також величезний інструмент впливу на майбутнє. Так. І ці діти, вони справді герої. І ви розширили цю програму зараз для перших і п'ятих класів, з першого по п'ятий додали. Це потребувало розширення бази вчителів. Як відбувається відбір, акредитація цих вчителів? І ви казали, це волонтерський проєкт, отже він безоплатний, тобто вчителі повинні виділяти свій час поза робочий. Так, це всі вчителі, які працюють зараз паралельно в своїх рідних школах. І окрім цього, вечорами, а більшості ночами, особливо зараз, коли почали активно відключати світло, це в будь-яку годину, хвилину доби вони включаються і працюють з дітками. Тим не менш, ми ж розуміємо, що і діти, які перебувають на окупованих територіях, вони також працюють, вчаться, коли є можливість. І тиск зі сторони окупаційної влади залишається, і доволі сильний вплив. Є діти, які місяцями не виходять на вулицю, тому що не хочуть демонструвати свою присутність, даби сусіди не допомогли їм звернутися, як діти кажуть, в руську школу.
Ось, вони дуже потребують спілкування, і ми з ними активно працюємо в цьому плані. У нас є наставники. Ми акцентуємо увагу на особливостях, власне, української школи і створюємо умови для того, щоб діти відчували свою приналежність, свій зв'язок з батьківщиною. І це дуже важливо. У нас є дуже багато діток, які виїхали за кордон, але тим не менш вони були російськомовними і зараз активно не тільки вивчають українську мову, але вони позиціонують себе як учні, які прагнуть спілкуватися українською. Це дуже важливо, це самоідентифікація. І загалом розклад уроків, організація навчання в нас зроблена таким чином, щоб наші діти мали можливість навчатися незалежно від часу, 24 години на 7, коли в них є можливість. Окрім цього, в нас є розклад консультацій, уроків, спілкування з вчителями, але наші вчителі неймовірні. Я хочу їм зараз подякувати і сказати величезне дякую за те, що вони роблять. Тому що окрім базових предметів, уроків, які вони звикли завжди робити, вони проводять з ними спілкування, проводять виховні години, вони з ними проводять різноманітні заходи, які дозволяють їм відчувати себе частиною нашої спільноти. То проводять ще й психологічну роботу, психологічної підтримки дітей. У нас є психолог, який теж допомагає нам періодично і проводить певні такі рубрику веде психологічної допомоги. Зараз у нас є нова ініціатива. От весь грудень ми організовуємо різдвяні читання для того, щоб діти відчули це. І дякую вашому каналу, який періодично давав нам можливість просто виходити в ефір, тому що в нас всюди відключають інтернет і світло. Ось у нас вже відбулися зустрічі з письменницею Надією Гербіш, в нас був Марк Лівін, зараз у нас буде Альона Альона, які читають казки, історії, спілкуються з дітьми, вони дуже активні. Я дуже дякую за ініціативу Ірині Манько і Віри Постовіт, які власне долучилися для того, щоб зробити цей проєкт реальністю. Але спонукали до цього наші діти. Діти, які робили неймовірні речі, вони робили сюрпризи для нас, спілкувалися, і ми розуміли, що їм необхідно це щось більше, ніж просто шкільна програма. Ось таку дистанційну освіту можна провадити за допомогою різних платформ. Так, ви користуєтеся платформою Moodle, і вона дає можливість, власне, працювати 24 на 7, займатися освітою. В чому її особливість? Чому ця платформа? Загалом, дійсно, платформ дуже багато, використовувати можна різні, але Moodle дозволяє організувати локальну мережу і більш глобально, по-перше. По-друге, це єдина кнопка, це захищене середовище, це середовище, яке ми моделюємо, а не хтось за нас, тому що корпоративні мережі, такі як, наприклад, послуги, які дає, наприклад, Google або Microsoft, все ж таки це під диктовкою, так, великих корпорацій. Ми мусимо сказати їм велике дякую за те, що вони роблять і як допомагають нам. Але все ж таки, як на мене, школа повинна мати свій дизайн, свою архітектуру, своє середовище, в якому дітям комфортно, зрозуміло, зручно і де можуть працювати вчителі аналогічно. Тому ми намагаємося використати його максимально. Як можна долучитися до вашої школи, вступити в неї як учням, так і долучитися вчителям? Дітям дуже просто, достатньо батькам або самим дітям, у нас є такі діти з окупованих територій особливо, достатньо написати на нашу електронну адресу office.odsha@gmail.com і написати, що вони хочуть стати учнями нашої школи, вона безкоштовна, і оформляються документи, і вони стають частиною нашої спільноти. Ось для вчителів аналогічно, якщо вони хочуть долучитися до нас, ми будемо їм безмежно вдячні, тому що кількість учнів щодня росте. В нас не зупиняється процес долучення до наших класів. Так, і в зв'язку з цим ми постійно потребуємо вчителів. Нам зараз дуже потрібні вчителі мистецтва, фізики. Нам потрібні вчителі фізкультури, історії,
інформатики, все це є потреба. Але ви знаєте, я хочу зазначити, що наші діти чудові, наші вчителі неймовірні. І користуючись можливістю, якщо можна, я привітаю наших учнів, де би вони не були, з прийдешніми різдвяними святами. Ці свята неймовірні, незвичайні, ми завжди чекаємо дива. Але наша головна мета, наша головна мрія зараз для всіх – це перемога. І, мабуть, діти, як ніхто, щиро пишуть листи Святому Миколаю, щоб він подарував їм можливість жити в вільній Україні. А наші вчителі роблять все для того, щоб наша дитина, жодна дитина українська, не втратила рік, день, місяць і мала можливість розвиватися, вчитися, ставати мудрим і згодом розбудовувати нашу нову, вільну, щасливу країну. Дякую. Пані Маргарито, дуже дякую вам і за ці привітання, і за ту роботу, яку ви робите, неймовірну. І ми не будемо втомлюватися розповідати цю історію. Дякую. А на сьогодні будемо прощатися. З нами була Маргарита Носкова, це ініціаторка та керівниця Української дистанційної школи. Дякуємо вам.